Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Ну, можно сказать, что почти его нет. Еле-еле. Вот просто одна труба, которая идет, она тепленькая, а вот пластиночки вот эти все холодные. Просто тепла от нее почти нет. Які райони Харкова найпроблемніші щодо подачі тепла? Міські посадовці обіцяють повне підключення у суботу. Мы начали с того, что поставили сначала теплосчетчик, у нас был нестабильно работающий. После этого мы поставили насос под мясо, который вы видите, ну там же дрозды, и еще позже поставили теплорегулятор. Енергозбереження у багатоквартирному будинку. Як зекономити в опалювальний сезон та не боятися підвищення тарифів на тепло? Можете нам розповісти свою версію? Як ви себе почуваєте? Я не готовий. Дуже важко. Це наслідки аварії? Емоційний стан. У Київському районному суді сьогодні обирали запобіжний захід водію, який на «Лексусі» насмерть збив двох людей. Тепер детальніше. До суботи у домівках всіх харків'ян буде тепло. Принаймні так обіцяють міські посадовці. Наразі містяни у деяких районах продовжують скаржитися на холод у квартирах. Де у Харкові проблем найбільше і як вирішують проблеми тепловики? 14 градусів тепла – така температура у квартирі харків'янки Людмили Мірошнікової, що мешкає у будинку по проспекту Перемоги. Її маленькій донечці – 4 місяці. Тому, аби дитина не захворіла, через сирість та холод постійно вмикають обігрівач у дитячій кімнаті. Тому й квитанції, каже Людмила, прийдуть із величезними сумами. Можу сказати, що якщо по електроенергії у мене був наш електричний дім, так було 500 кВт, то зараз около 1000-1200 буде кВт. И сколько это по деньгам получается? Ой, ну около 1700, только за свет. А было? 600. Прохолодно поки вдома, також у мешканців будинку по проспекту Людвіга Свободи, 58. Люди кажуть, схожа ситуація була і минулого року, тому утеплили помешкання. Ой, це слава Богу, що от у нас літом ми не платимо за отоплення. От. А так у нас стінка вийшла, утеплення 6 тисяч. И пленка 400 гривен, ну 6,5 где-то тысяч, вот так. Да, это с пенсии, вот то, что мы собрали за лето, вот все мы отдали на утепление. А ось у цьому будинку люди протягом тижня постійно обривали телефон гарячої лінії тепловиків. І нарешті опалення з'явилося напередодні. Але батареї, говорять люди, ледь теплі. Ну, можна сказати, що почти його нет. Єлі-єлі. От просто одна труба, яка йде, вона тепленька, а от пластиночки ці всі холодні. Просто тепла від неї почти нет взагалі. Київський та Шевченківський – наразі найпроблемніші з районів Харкова щодо подачі тепла, підкреслюють у міськраді. ТЕЦ-5, від якої залежать житлові будинки у цих куточках міста, досі працює не на повну потужність. ТЕЦ-5 не працювала з 29 мая текущого року до 12 октября, поскольку вони самі собі встановлюють графіки роботи. На сьогоднішній день вона ще не вийшла на необходимые мощности, и тут тоже надо иметь в виду, что те 5 месяцев, которые ТЭЦ-5 не работала, трубы, в которых должен был быть ну, вода, ее вода, были пустые, и когда она начала подавать теплоноситель, ну, начались некоторые проблемы, возникли дефектации. За даними мерії, зараз тепло подається у 98% житлового фонду міста. Щодня підключають близько 70 будинків. Завершити усі роботи тепловики обіцяють до 10 листопада. Запевняють, що працюють цілодобово. Цифри у квитанціях, кажуть представники міськради, залежатимуть від дати, коли батареї у домівках містян стали гарячими. Тим, у кого опалення різко зникло через дефекти труб вже після того, як будинок комунальники до системи підключили, це теж врахують у платіжках, обіцяють посадовці. ТЕЦ-5 фактично поставляє теплоноситель для всього міста, да? І від неї повинні бути заповнені практично всі труби, навіть в літній період. Коли літом вони стоять пусті, вони ржавіють. Ну, это понятно. 5 месяцев они стояли пустыми. Пошла вода, пошел напор,
где-то рвется. Средств хватает. Опять же, отмечу, что вот в этих ситуациях, когда тепло дали, потом отключили, вот эти дни отключения тоже не будут выставлены в счета. 44 кілометри. Саме стільки труб цьогоріч замінили тепловики за кошти міського бюджету, гроші КП «Харківські теплові мережі» та використовуючи надані європейськими банками кредити, звітують посадовці. Наразі грошей на ліквідацію поривів, які виникають вже після підключення опалення у житлових будинках, вистачає. Але зношеність мереж дуже велика. Раніше про це неодноразово говорили у КП «ХТМ». Тому посадовці та комунальники аналізують ситуацію і вже найближчим часом вирішуватимуть, скільки грошей виділятимуть додатково на ремонти мереж. Лариса Говина, Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство «Телевидение новости». Не страшні підвищення тарифів на тепло. В одній з багатоповерхівок Харкова добре знаються на тому, як зекономити власні кошти. Майже 10 років мешканці багатоповерхівки по провулку Тетеренківському займаються питанням енергозбереження у власному будинку. От у нас тамбур утеплена дверь, і там утеплена дверь. І здесь утеплена дверь. Поэтому здесь максимальна концентрація, ну, сохранення тепла. Мешканець багатоповерхівки по провулку Тетеренківському Леонід Корсун утепленням житла зацікавився 10 років тому. Каже, будинок тоді був у поганому стані. Повибиті шибки, старі двері. Нині ж цю багатоповерхівку вважають найтеплішою. Ми почали з того, що поставили спочатку теплосчетчик. У нас був нестабільно працюючий. Після цього ми поставили насос під м'ясо, яке ви бачите, ну, там ще двоє стоїть. И еще позже поставили теплорегулятор. Мы провели обследование, не буду влезать в умное слово, аудит, и восстановили двери, которые были разрушены. Ну, я вам скажу, что мы восстановили на сегодняшний день итогово 26 дверей. Значит, были или отсутствовали, либо разрушенные, изношенные. Восстановили окна, 37 стекол, 3 окна полностью восстановили, утеплили труби. Сусідів у необхідності тепломодернізації колишній фізик переконував прикладами інших будинків та результатами вже зроблених робіт. За 10 років на свою багатоповерхівку мешканці витратили близько півмільйона гривень. Почали з економії тепла у 20%. Нині цифри вищі. Збережені кошти кожен мешканець може підрахувати самостійно. В холі будинку Леонід Корсун постійно поповнює порівняльну таблицю. Одом без з теплощотчиком, тільки теплощотчик, 12 тисяч, 11 797. А там, де стоїть без теплощотчика по площі, 11 416. Ну, почти не відрізняється. Тобто виграш почти 5 тисяч. Цього опалювального сезону багатоповерхівці планують заощадити вже більше 40% теплоенергії. Нещодавно людям змінили тепловий пункт. Тепер він сучасний. Встановили його безкоштовно. Врахували кошти, які люди самостійно витратили на утеплення. Новий тепловий пункт встановлює однакову температуру у всіх квартирах. Заощаджує, закриваючи та відкриваючи клапан. І у нас постійно йде регулювання по температурі вулиці клапаном. Он не берет больше, чем ему нужно. Просто когда становится на улице там очень тепло, он может вообще практически закрыться. И да, будет сниматься температура до тех пор, пока она не остынет чуть-чуть. И опять-таки контроллер даст там сигнал, что пора чуть-чуть еще тепла взять. Прикладом Леоніда Корсуня надихнулися у сусідній багатоповерхівці. Робіт виконали майже на ту ж саму суму, але за 3 роки. І вже зараз хваляться результатами. Кажуть, сусіди тепер до них звертаються іноді по допомогу. Ми отримали за отопительный сезон экономию до 3000 на квартире. Это было просчитано, мы все считали здесь вместе со всеми домами, как и что. Поэтому мы довольны, и в этом году, вот дальнейшее у нас идет реконструкция, вы уже видели, да, нам поставили второй насос, нам поставили клапаны, которые мы можем регулировать. В обох будинках частину робіт, які не по кишені мешканця, взяв на себе міський бюджет. Наприкінці минулого року у Харкові було прийнято програму 30 на 70. Це програма з енергозбереження та енергоефективності. Участь співвласників багатоквартирного будинку складає 30%. Все інше додає місто. Так чиновники сподіваються утеплити будинки комунальної власності. Та з 8 тисяч багатоповерхівок до програми долучилося лише 5. От дзвінків поступає багато. Лично приходят и на приемы к директору департамента, слушают, просто глаза загораются. Но когда, допустим, мы доходим до того, что объясняем механизмы, что же надо сделать, что надо собрать собрание и надо убедить людей,
Вот этот энтузиазм на этом, собственно говоря, и угасает. В любом доме найдется инициативная группа, которая действительно такая, как мы сейчас говорим, продвинутая, да, которая понимает, что это надо делать, что это даст только какой-то результат. Но таких людей меньше, а большинство это либо скептики, либо люди, просто привыкшие к тому, что им все должны. В будинках по провулку Тетеринківському натомість на досягнутому зупинятися не збираються. За планом зовнішнє утеплення фасаду. Ганна Чугай, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Сьогодні нами подано клопотання до суду про обрання запобіжного заходу водію, який скоїв дорожньо-транспортну подію. У клопотанні ставиться питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чому рідні загиблих під колесами автівки не наполягають, щоб водій залишався під вартою під час розгляду справи? Відпрацьовуємо цю схему або порядок, або методологію проведення і підняття на більш якісний рівень військово-патріотичного виховання молоді в першу чергу в середніх учбових закладах і вищих учбових закладах. Чим замінять військкомати? Чи будуть замість них створені прозоріші і більш функціональні структури? Взагалі тема АТО мені дуже цікава, бо я люблю Україну. І коли я побачила ветерану кафе в Харкові, це моя тема. Підвісна кава від ветерана. Власники кав'ярні започаткували соціальну акцію для відвідувачів. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. У Київському районному суді сьогодні обирали запобіжний захід Олексію Босенку. Він насмерть збив у Солоніцевці на Лексусі двох людей. Рідні загиблих не наполягають, щоб Босенко залишався під вартою під час розгляду цієї справи, бо він допоміг з похороном тих, кого вбив. До зали суду Олексія Босенко, який насмерть збив двох пішоходів, привозять на інвалідному візку. Чоловік запевняє, йому геть погано не лише фізично, але й емоційно. І з журналістами підозрюваний спілкуватися не бажає. Ви можете нам розповісти свою версію? Як ви себе почуваєте? Я не готовий. Дуже важко. Це наслідки аварії? Емоційний стан. Сьогодні у Київському районному суді відбулося засідання з обрання міри запобіжного заходу для Босенко. Трагедія за його участі трапилася у Солоницівці. Тоді ввечері він на пішохідному переході насмерть збив двох товаришів – Ігоря та Костянтина. У середу чоловіків поховали, а вже сьогодні до зали суду прийшли їх родичі та запевнили – претензій до водія не мають і не наполягають на його триманні під вартою на час слідства. У мене претензій до нього немає. Я розумію, що така ситуація. Садити я його не хочу. Більше в мене просто нема слова. Я вважаю, що в цій ситуації воно дуже складно. Я розумію все прекрасно, що це була не случайність. Я ніяких не маю до нього плохих відносин, ніякого зла не держу. Тому що це ситуація, яка, мені здається, пойме кожен. Адвокат підозрюваного Ріта Єрьомінко вказує на поганий стан здоров'я свого підзахисного та також просить суд не обирати міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Після настаної події Босенко Олексій Олексійович дуже себе погано почуває, тому що він переживає, він отримав стрес. На даний час сердечним нападом він знаходиться на стаціонарному лікуванні комунальному закладі охорони здоров'я 4-й міській лікарні. Прокурор у цій справі Ігор Омельченко, який, до речі, веде і справу Олени Зайцевої, наполягав на запобіжному заході у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Сьогодні нами подано клопотання до суду про обрання запобіжного заходу водію, який скоїв дорожньо-транспортну подію. У клопотанні ставиться питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Станом на 7 годину вечора судове засідання ще тривало. Суддя пішла до нарадчої кімнати. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості.
Загальновідомий пострадянський символ військової машини – військомати – планують ліквідувати. Тепер замість них будуть створені прозоріші і більш функціональні структури. Ще на початку 2016 року Рада нацбезпеки і оборони разом із Кабміном вирішили, що система воєнкоматів стала неефективною машиною, в якій царює хабарництво і паперова бюрократія. Тож їх було вирішено замінити на більш ефективні структури – територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Пілотний проєкт реформування було нещодавно успішно завершено в Чернігові. Особливий акцент зроблено було на роботу з громадянами, а не просто виконання строків призову. Ми дуже хочемо, щоб змінивши вивіску «Військовий комісаріат» на вивіску «Територіальний центр», вона тільки не вивіска помінялась, а помінявся сам підхід до цієї роботи. Пропонується, враховуючи, що ми йдемо до НАТО, враховуючи, що ми йдемо до Європи, таке поняття як ресепшн, відкрите вікно. Тому планується і вже розпочата перебудова частини споруд військового комісаріата, де буде створено місце для прийому громадян. Раніше військомати працювали лише два дні на тиждень, а терцентр, обіцяють, прийматиме громадян з 8 до 17 щоденно. Більше того, в ньому їм за потреби надаватимуть юридичну і психологічну допомогу профільні фахівці. Також у воєнкоматах бажаючі зможуть знайти рекрутерів з бойовим досвідом, що представляють різні роди військ. Вони вербуватимуть охочих до служби на контракті. Окрім цього, відтепер співробітники центру напряму займатимуться військово-патріотичним вихованням молоді. Юрій Калгушкін, військовий комісар Харківщини, обіцяє на цьому зосередити особливу увагу і співпрацювати зі спілкою учасників АТО і волонтерами. Зараз ця робота проводиться, але вона проводиться не комплексно перше і от випадку до випадка. Тому, безумовно, ми вже відпрацьовуємо цю схему або порядок, або методологію проведення і підняття на більш якісний рівень військово-патріотичного виховання молоді в першу чергу в середніх учбових закладах і вищих учбових закладах. До речі, зміниться і посада самого пана Калгушкіна. Тепер він буде начальником обласного центру комплектування соціальної підтримки. Але обіцяє, що від цього якість його роботи ніяк не зміниться. Андрій Несміян, агентство «Тільвіння новості». Кава від ветерана. У Харкові військовий, повернувшись зі сходу України, відкрив власну справу і тепер пригощає гарячими напоями містян. Смаколики для гостей кав'ярні готує його дружина. Крім того, подружжя, взявши приклад з європейців, започаткували у кав'ярні соціальну акцію. Тиждень навчання майстерності бариста і поради від ветеранів АТО, які мають бізнес в інших містах. А згодом поява своєї кав'ярні у Харкові. Власну справу військовий моряк Олексій Поляков вирішив розпочати після повернення із зони бойових дій. Служив у Маріуполі у морській охороні протягом 5 років. Знайти роботу у Харкові, каже, на цивільних посадах кадровому офіцеру було важко. Тому тепер пропонує посмакувати кавою від ветерана АТО у своєму закладі. Приміщення вибирали. Робили прорахунки людей, скільки ходить, ремонт робили самостійно, всією родиною. Жінка стіни шпаклювала, оброблювала, шпалери разом клеїли, навіть дитина маленька приходила, син, і красив стіни. Свій внесок у справу Олексія вирішила зробити його дружина Марія, аби підтримати чоловіка. Уся випічка у кав'ярні домашня, зроблена нею та її подругами на кухні. Я насправді не маю ніякої освіти у цій галузі. Це моє власне, скільки я там вдома навчилася. Є якісь домашні рецепти, які передавалися від моїх бабусь, там, мамину, сімейні. Я їх тут використовую. Поки відвідувачів у кав'ярні небагато, розповідає Олексій. Більшість дізнаються про відкриття закладу із соціальних мереж. Взагалі тема АТО мені дуже цікава, бо я люблю Україну. І коли я побачила ветерану кафе в Харкові, це моя тема. Посмакувати кавою або різними видами чаю можуть і ті, у кого немає можливості часто відвідувати ресторани або кафе. Разом із дружиною Олексій розпочав соціальну акцію під назвою «Підвісна кава», запозичивши ідею у європейців. Приходить людина, бере у мене каву. Проплачує за один напій, котрий він куштує, та на вибір покупця вибирає інший напій, платить за нього гроші. І я роблю запис, вішаю собі, і людина, яка не може собі дозволити випити смачної кави, прийти, вона приходить і з підвісної кави я безкоштовно для цієї людини приготую цей напій.
Згодом, каже Олексій, планує відкрити піцерію, коли накопичить гроші для стартового капіталу. Власним прикладом хоче довести, що після повернення з війни можна знайти улюблену справу і жити повноцінним життям вже у мирних умовах. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство «Телевідіння новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.